Підвищення податків, анонсоване владою, стане непопулярним, але вимушеним і невідворотнім кроком. Такої думки економісти. Нагадаю, йдеться про підвищення ПДВ до 23% та військового збору до 5%. У бюджеті утворилася діра через російську агресію. Великі витрати на оборонку, затримку фінансової допомоги від міжнародних партнерів та з огляду на проведення мобілізації і витрати, пов'язані з нею. Тож, завдяки цим заходам планують поповнити бюджет приблизно на 300 мільярдів. Сьогодні податки – основне джерело наповнення нашого бюджету – 65%. Значна частка з них – податок на додану вартість. Його сплачують під час розмитнення ввезених товарів та, звичайно, який сплачують під час виготовлення товарів чи послуг. На сьогодні він становить 20%, планують збільшити до 23%. Ефективно наповнюють бюджет і акцизи на товари. Їхні підвищення теж обговорюють. Далі йде податок на доходи фізичних осіб. Його сплачують українці зі своїх зарплат. Він становить 18% і залишиться незмінним. Принаймні, його підвищення поки не обговорюють. Також є так зване ЄСВ – кошти, які відраховують до фондів страхування. Крім цього, українці сплачують військовий збір. Нині це 1,5%, однак уряд планує підвищити його до 5%. Війна масштабувалася, нині й близько не така, як на час запровадження цієї ставки. Військовий збір поки що не сплачують ФОПи, але Кабмін хоче запровадити цей податок і для них. Є ще й інші податки – на прибуток, рента на користування надрами, але їх складніше контролювати, тож логічно, що уряд обрав саме такий шлях, хоч стратегічно слід закривати всі схеми, які обкрадають бюджет. Зрозуміло, що підвищення податків – це погане рішення, але ну, на сьогодні я не бачу, як без нього, в принципі, можна було б зовсім обійтись. І я так розумію, що влада, ну і фінансовий блок, і в цілому вони відтягували теж цю розмову, наскільки було можливо, але зараз вже очевидно, що далі зволікати неможливо. Безумовно, потрібно закривати схеми на митниці, і, власне, не тільки на митниці, а, власне, схеми ухиляння від сплати тих же ж акцизів. А фінансувати оборону потрібно кожного місяця, і просто тут якраз зараз, напевно, дійшли до тої точки, коли міністр фінансів зрозумів, що такі довгострокові кроки, вони вже будуть запізними, і потрібно, власне, підвищувати податки. Просто зараз ми у прямому ефірі. Навіщо Путін заговорив знов про перемовини? Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить? Хто мав першочергово почути ці слова? Тема, про яку говорять абсолютно всі. Це покоління, яке відійде, воно помре. Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян. Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців. Це новини сьогодні. 8 вечора. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Все найцікавіше починається.